Рухаємося далі. Прямо зараз актуальний сюжет, після чого вже буквально за декілька хвилин ми поспілкуємося з нашими ранковими гостями та розкажемо вам, як вивчати українську і які онлайн-платформи для цього можна використовувати. Не грайся словом, бо є святі слова, що матері з доріг вертають сина. Іди до неї, доки ще жива, і доки розум, і доки сила. Знайди те слово вічне і живе, за часом час на світ переплатає. Минуще все, лиш слово на мене, і та любов, що смертю смерть долає. День української писемності та мови – свято, яке відзначається в нашій країні ще з 1997 року. Приурочено воно до Дня пам'яті преподобного Нестора Літописця. Сама автора повісті минулих літ вважають батьком української словесності. Але й зараз тривають дослідження історії української писемності. Є варіант, що раніше на території нашої країни було кілька видів правопису. День української писемності та мови – не тільки офіційне державне свято, але й церковне. Перший у сучасній українській мові твір, який відповідає візантійським першоджерелам, православні назвали акафістом Богородиці Холмської. Традиційно в цей день відбувається багато заходів. Щорічно в День української писемності та мови можна побачити урочисте покладання квітів до пам'ятника Нестора Літописця. Нагороджують кращих українських літераторів і популяризаторів українського слова, а також видавництва, які випускають літературу українською мовою. Цього дня на українському радіо традиційно відбувається радіодиктант національної єдності. Цю акцію започатковано у 2000 році. Відтоді щороку всі охочі можуть взяти участь у написанні радіодиктанту та й не тільки з'ясувати, чи добре знають українську мову, а й продемонструвати єдність з усіма, хто любить і шанує українське слово. Як парус виноградної лози, плекайте мову. Пильний ненастанно, політ бур'ян. Чистіше від сльози, вона хай буде. Вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм живим життям. Отже, друзі, рухаємося далі. І прямо зараз пропонуємо ще один актуальний сюжет, присвячений Дню української мови та писемності. А наші журналісти вийшли на вулиці міста та поспілкувалися із миколаївцями. Як добре вони знають українську, дивіться далі. І перевіряйте разом із ними себе. Ми запропонували миколаївцям назвати відповідники до таких слів, як литовище, водограй, світлина, часопис, хідник і одним словом передати фразу, як грибів після дощу. Ось результати. Що таке литовище? Хто такий голкіпер? Голкіпер – це той вратар. Світлина. Світлина – фотографія. Як грибів після дощу, одним словом? Багато. Ой, литовище, і чула, що це таке. Литовище. Ой, боже мій, дуже не пам'ятаю. Вода грається, як, мабуть, той самий. Не знаю, що це таке вода. Чи знаєте ви, що таке литовище? Будем самоліти злітають. Аеропорт, правильно. Ну, аеропорт, так. Хто такий голкіпер? Воротар. Хідник. Хідник? Хідник? Пішохідний дорожка пішохідна. Тротуар. Хто такий голкіпер? Воротар. Що таке хідник? Не знаю. Що таке світлина? Фотографія. Водограй. Водопад. А у деяких українські слова викликали бурхливі емоції. Що таке литовище? Синонім до якого слова українського? А от знатоки української мови, літературники, письменники, цього не потрібно запитувати. Отже, більшість відповідей були правильними, але російською. То хоча б у День української мови та писемності давайте спілкуватися рідною.
Друзі, ну що ж, ми рухаємося далі і прямо зараз готові вже поспілкуватися з нашими ранковими гостями, яких я анонсував ще на початку першої години. Далі поговоримо про те, як вивчати українську самотужки. Якщо спілкуєтеся російською і все ніяк не можете перейти на українську, то сьогодні розкажемо декілька секретів. Отже, далі наша ранкова гостя. Радий представити наших ранкових гостей, доктора філологічних наук Тетяну Шестопалову та викладача кафедри української філології, теорії та історії літератури Миколаївського національного університету імені Петра Могили Анастасію Пилектову. Доброго ранку вам, дякую, що ви з нами. Доброго і так, ранку. Сьогодні говоримо вас зі святом, по-перше. Оскільки це і професійне, можу сказати, також свято, це день, коли всі згадують про українську мову, про те, що вона є і що її треба вивчати. Як то кажуть, в нас як на 1 червня всі люблять дітей, так і цього дня всі люблять українську, починаючи від політиків і закінчуючи звичайними українцями. Але все ж таки, якщо говоримо про це свято, як давно українці його знають, як давно воно започатковане і кому воно присвячене? Значить, сьогодні ми пишемо всеукраїнський диктант національної єдності, і він відбувається вже традиційно у день пам'яті преподобного Нестора Літописця. 9 листопада – це день вшанування його пам'яті за церковним календарем. Це надзвичайно відома людина, фактично це цілий культурний феномен, ціла культурна подія, Нестор Літописець і спадщина, принаймні, яку йому приписують дослідники. Де? От і я вважаю, що це свято, воно, до речі, було проголошене в 1997 році. Це свято дуже відповідає якраз як найдоречніше для того, щоб провести диктант нашої національної єдності. Я би хотіла сказати, що такі диктанти, можливо, це буде ваше наступне запитання, я би хотіла але продовжити. Але все ж таки так, добре, да. Чекаємо. Да. Я хочу сказати, що практика таких диктантів існує і в інших країнах. Їх пишуть поляки, французи, китайці навіть пишуть диктанти. Але якщо для них це такі диктанти мають практичне значення, то для нас це, умовно кажучи, подія такої прагматично ідейна і культурна. Тому що диктант писатимемо в 17-те вже, а фактично ті, хто починали його писати, ті, хто починали цю акцію, вони вже сьогодні виросли, і, можливо, вже і їхні там діти готуються до того, щоб писати ці диктанти. Тобто це вже стає чинником національного буття, чинником національної пам'яті. У нас вже існує цілий архів історій про те, як цей диктант пишуть в різних обставинах, в різних умовах, різні люди і так далі, і так далі. І з другого боку, крім того, що це чинник національної нашої дійсності, я хочу сказати, що таким чином мені здається, що ми вчимося конструктивно і по-діловому ставитись до української мови. Чесно кажучи, мені трішки боляче було, коли ви сказали, що ми згадуємо про українську мову тільки ось 9 листопада. Тому що мені здається, що саме цей диктант є одним із важливих механізмів того, щоб ми пам'ятали про українську мову як частину нашої дійсності, актуальної дійсності. Тобто ми позбуваємося сентиментів щодо нашої мови. Уже не грають ці концепти солов'їної мови, пташини, да, один поет сказав, наша мова не солов'їна, вона вища, ніж пташиний спів. Ми позбуваємося метафори мови калинової. Ми розуміємо її як чинник і обов'язкову даність національної дійсності. І в цьому, мені здається, покликання цього диктанту, який святкується в правильний день, 9 листопада, в день вшанування пам'яті Нестора Літописця, тому що ми нарешті перестаємо бути, мені здається, сентиментальними, емоційними стосовно своєї мови, а робимося конструктивними і діловими. І робимо її. Це не може не тішити. А якщо говоримо про тих же поляків, яких згадали, так, чи інших європейців, які пишуть диктант національної єдності свої, ви сказали, що в них є практична складова, у нас це для єдності, скажімо так, це більше, щоб припіднести свій національний дух. Яка там практична складова? Чому вони там пишуть? Можливо, в мене було мало часу, щоб чіткіше сформулювати свою думку. Практичне значення диктантів у тому, щоб перевірити грамотність. У нас вже, коли ми пишемо ці диктанти, то важливо, скажімо так, не так перевірити, не стільки перевірити грамотність, скільки відчути, що ми всі єдині, і ми всі з одного національного кореня. Тому, але ця, як я вже сказала, єдиність, вона є нормально і прагматично вкорінена, тому що за цим відчуттям спільноти і нашої єдності, да, ми чітко розуміємо, що диктант як такий дає нам змогу
позмагатися з самим собою. Я зможу написати очі ні. Заявлено було 47 розділових знаків сьогодні в диктанті. Тобто це вже змагання, яке позбавлене страху, да, такого, що вчитель перевірить і поставить два. Але це я. Наскільки я зможу це сам на сам, скажімо, 47 так, знаків да, відчитати. Да. Тобто у нас є цей момент перевірки, але як на мене він не такий важливий, як важливий цей момент змагання, розуміння, що ми навколо цієї дуже важливої проблеми, яка чомусь постійно у нас актуальна, на жаль, в нашому національному бутті, потрібна нам державна мова, не потрібна, де нею спілкуватися, де включити російську, де включити суржик, де включити собі українську мову. То ці вибори, вони, на жаль, ходів, на жаль, як сказав Юрій Шевчук, да, сучасний лінгвіст, дуже відомий, це в нас схиляє до мовної шизофренії, і, на жаль, це теж відбувається далі на національному бутті. Але в той же час для нас це і культурна подія, тому що, я думаю, всі помітили, всі знають, що Олександр Авраменко щороку підбирає такі, вірніше, він творить, митець диктантів, він творить авторські тексти, і ці тексти завжди мають дуже славне, таке хороше пізнавальне значення. Це там багато інформації, був текст про диктанти, що таке диктант, да, історія цього слова, історія взагалі цього дійства. Був текст про інші якісь там історичні, культурні події. Ну, будемо чекати, що сьогодні нам запропонує цей автор. Тому яку це порцію цікавої інформації сьогодні? І культура, і прагматика, і ідея, і перевірка, але перевірка насамперед, не хтось мене перевірить, я не буду соромно за свої помилки. Я сама собою. Якщо говоримо про диктанта взагалі національної єдності, так я пам'ятаю, що зі шкільного часу, коли це там перший, другий клас розпочиналося, тільки все це і найчастіше це відбувалося яким чином? Що диктант, який вам потім зарахують, тобто в нас була така мотивація. Зараз мотивація інша, що це круто, оскільки ти долучаєшся до чогось такого глобального, всеукраїнського, тим паче знаючи, що пишуть за кордоном ті ж самі Америки. В Канаді, в інших, на інших материках, всі долучаються о 12-й годині, всі онлайн, всі беруть ручки, папірець і пишуть ці диктанти, просто усвідомлюють себе українцем. Це круто, але все ж таки, якщо брати якусь статистику, от за роки, наприклад, там 3-4 останніх років серед студентів, як їхнє ставлення, і взагалі ви долучаєте не лише студентів, ось, наприклад, як цього року, ви долучаєте ще й миколаївців, запрошуєте, можете прийти і написати разом з нами. Є, скажімо так, аудиторія, де можна зручно сісти, зручно, комфортно почути і написати. Як багато миколаївців за ось ці роки, яка тенденція? Збільшується їхня кількість чи зменшується? В наш університет, Чорноморський національний університет, минулого року проводив цю акцію, скажімо так, вперше для себе, на своїй пам'яті. І це були переважно студенти з різних факультетів нашого університету. Щодо цього разу, то до нас прийдуть учні, ми дуже щасливі цим. До нас прийдуть учні 11 класів, це два класи з учителями, будуть наші студенти. І ми запрошуємо справді всіх миколаївців о 12-й годині до нас долучитися. Бо це не тільки диктант, це не тільки написання, це справді свято. Ми його бачимо як свято, тому що наші студенти не з-під палиці йдуть на цей диктант. Вони готують свої заходи, вони готують фотофлешмоб, наприклад. Вони записали танець, хореографічну композицію, присвячену диктанту. Вони записали такий поетичний флешмоб, де читають свої поезії на різні актуальні сьогодні теми. І в цій ситуації я би якраз хотіла і запросити якраз миколаївців до нас на 12-ту годину, о 12:30 почнеться диктування, але в той же час, як я вже сказала, в нас будуть виступати авторитетні люди, керівництво нашого університету, у нас будуть виступати студенти, ми будемо всі разом. І в цій ситуації ми кожному знайдемо місце. У нас є велика читальна зала, в ній багато є столів, багато стільців, тому всіх посадимо, хто тільки прийде. Будемо дуже раді. Ви тільки прийдіть, і ручку знайдуть, і папірець також. Безперечно, листочки вже проштампували, да, і навіть підпишемо їх правильно. Круто. Да. Я хотів би все ж таки перейти до другої частини нашої розмови, оскільки диктант національної єдності – це спосіб себе перевірити. Але перед тим, як перевіряти, все ж таки треба закріпити ті знання та взагалі отримати їх. Де на сьогоднішній день українці мають можливість отримати, почерпнути ці знання, тому що проводили елементарне те ж саме опитування, так, попередньо ми його бачили. Багато хто взагалі українську там в школі не вчив, на жаль. Багато хто вчив її так один через два, два через п'ять, як то кажуть, і вже не пам'ятає нічого. Хтось не послуговується нею в житті і, відповідно, теж забуває. Але все ж таки, онлайн-ресурси, якісь є платформи, які надають класно конденсовану інформацію про українську мову, про грамотність, про правила, правопису і так далі.
Хотіла б зазначити певний момент ще до того, як розкажу про платформи щодо української. Студенти Чорноморського національного університету послуговуються українською мовою на всіх парах. Це є традиція нашого університету, бо статутом запропоновані дві мови – це англійська і українська. Відповідно, українська є основною, якою вони спілкуються. То ми нею користуємося не як свято, не як якась окрема подія, а студенти дійсно знають і всі ті слова, які ви пропонували аудиторії. Відповідно, для них це буде не новиною. Щодо платформ. Насправді, 45 мільйонів в світі говорять українською мовою. Як не дивно, проте 21%, переважно на Сході, говорять суржиком. І це є явище, яке дуже неоднозначне. Як це виправити? Дуже просто послуговуватися мовою. Але, є певні але. Якщо ми розглядаємо Схід і Південь, у нас немає сфери, де ми можемо використовувати цю мову. Це лише певні офіційні заходи або якісь установи, де говорять тільки українською. Щоб практикуватися, є велика кількість платформ. Починаючи від онлайн-сайтів, де безкоштовно можна влаштуватися на курси і вивчати українську мову, ще є різні сайти, які дозволяють вивчити мову іноземцеві. Відповідно, переклад подається англійською мовою, німецькою, іспанською, основними мовами, які існують в світі. Є онлайн, не онлайн-курси, а курси, які пропонуються для відвідування. І, звісно, певні сайти, які подають словники, яким можна користуватися і знаходити правильну відповідь. Якщо словники не допомагають, краще тоді налаштовувати себе на розмову під час використання сайтів, де можна записати текст, і потім сайт видає правильний чи неправильний варіант. Проте, знов таки, всі сайти, платформи – це все супер, але потрібно спілкуватися. Спілкування є велика проблема в Миколаєві. Відповідно... Знаєте, мабуть, до цього треба дійти, тому що все ж таки нам, мабуть, ще там з першого класу пояснюють, так, якщо вивчаєте англійську, має бути англомовна сфера вашої діяльності, взагалі спілкування. Якось про українську ми просто не переносимо, що це середовище також має бути. Я, якщо чесно, іноді дивуюся, коли зараз там дивлюся, як організовується робота в деяких школах миколаївських. Навіть уроки української мови вони можуть російською коментувати, потім українською якось ще вставляти. Це якийсь такий зрад. Я одного разу побував на такому уроці, думаю, боже, як ті діти взагалі вичленовують, де українська, де російська, як вони потім нормально можуть чи тією, чи іншою мовою спілкуватися. В цьому, мабуть, є величезна проблема на сьогоднішній день, особливо на півдні. Ну і, мабуть, для того, щоб все ж таки спілкуватися українською, мабуть, треба усвідомити, що я хочу це робити. Тому що можна палицею бити досить довго, можна примушувати, але якщо немає бажання, то, мабуть, і не буде результату ніякого. Багато хто боїться розпочинати українською спілкуватися. У мене чимало знайомих, які кажуть, боже, ну я зараз не те так якось ляпну, вибачте за те слово, але воно як є, так є. Скажу щось не те, будуть сміятися. Тобто весь час якийсь страх і бар'єр. Як його побороти? Де от можна шукати, скажімо так, сферу діяльності для себе, оскільки, наприклад, на роботі, там, в школі і так далі всі спілкуються російською, але хочеться українською. Насправді, ніхто не забороняє нам спілкуватися українською, ми можемо, звичайно, її використовувати в побуті, просто розмовляти в родині, але ніхто це не використовує. Це, можливо, радянське підґрунтя, яке нам трошки ще заважає відійти від того етапу, що не можна або треба в якийсь спосіб. Якщо до мене звертаються російською, я маю відповідати російською. Вибір кожного. Це тільки свідомий вибір. Але ми говоримо про школу, яка дає базис і знання певні граматичні, як розставляти розділові знаки, як правильно писати. Проте не використовують тих моментів, які досить потрібні. Акцентуація, наголос. Ніхто не зважає на це. Такі слова, як показник, для всіх є дивні в університеті, тому що як? Показник зазвичай? Ні, показник, наголос, та отаман, не знаю, там, якісь разом. Це звичайні слова, які використовуються в побуті. Вимдарні, там, спина, кропива, да. Кропива і так далі. Тобто, для люди цього по-різному потрібно для себе використовувати якісь моменти, базис, наприклад, той самий сайт Лепетун, про який ми з вами говорили. От, якраз про нього також хотілося поговорити, тому що класна платформа, яка, мабуть, однією із перших почала активно впроваджувати українську, скажімо так, середовище українців, як би це дивно не звучало. Зараз попросимо також його показати, друзі. Якщо мрієте все ж таки володіти українською або практикувати, заходьте на сайт Лепетун, там класно все розписано, скажімо так, проілюстровано більше того. Той смішненький язичок, скажімо так, розкаже вам про все. Ось
така платформа, так, є. Можливо, онлайн-курси. В нас в Миколаєві також є курси української мови, безкоштовні. Вона запропонувала ці курси, проте вони є в певний час, не всі можуть їх відвідати, я теж на них записалася, мені цікава була методика, але, чесно кажучи, я просто не встигла через графік в університеті. Є багато, насправді, тільки треба пошукати, просто вбити онлайн-курс або просто якісь курси української мови, все є безкоштовно, лише бажання всіх спілкуватися, будь ласка. Тож, друзі, налаштовуйтеся на те, що ми все ж таки українці, а українська мова – це один із факторів самоідентифікації. Давайте ще раз нагадаємо про диктант національної єдності, де можна у котрій годині долучитися, прийти і написати його разом з усіма миколаївцями, з усіма українцями. Шановні миколаївці, будь ласка, приходьте до Чорноморського національного університету імені Петра Могили за адресою вулиця 68 Десантників, 10, читальна зала головного корпусу. Ми там на вас будемо чекати, на вас буде чекати і диктант, і наші заходи, і наші студенти, і наш хороший настрій, і наше доброзичливе ставлення, і дуже радісне ставлення до того, що у нас будуть нові контакти. Ласкаво прошу, буквально одна секунда, я все-таки не зовсім погоджуюся з тим, що значить, було сказано, що дуже тяжко перейти на українську мову, тобто ми самі, якщо ми говоримо в побуті, то ми можемо, нам ніхто не забороняє справді цього робити. А щодо наших дітей в школі, то я вже не один раз була свідком, їдучи в громадському транспорті. Те, що діти говорять українською, вийшовши зі школи, а батьки не вміють, говорять з ними російською. Угу. Тому наші діти, наше майбутнє, у нас буде все добре, вони будуть говорити, вони будуть знати і не тільки на державних якихось акціях використовувати українську мову, а взагалі якраз своїм мовленням і своїм ставленням до української мови вони безперечно будуть працювати на благо нашої держави. Я дякую вам за такий позитивний настрій, ну і, звичайно, ще за такий позитивну перспективу у майбутнє. Будемо сподіватися, тільки що позитив. Тільки позитив буде. На цьому ми налаштовуємо. Друзі, доброго ранку вам кажемо. Сподіваємося, що ви вже прокинулися. Дякую нашим ранковим гостям.